щоб вчити цей диплом, бачите, диплом Міністерства освіти, в чому писалися дійні бакалаври. Ці двоє чоловіків – перші в Україні довічники, які змогли отримати вищу освіту за ґратами. У пенітенціарній службі розповідають, що свого часу лише один житомирський вищий навчальний заклад погодився викладати засудженим. Ті, як і звичайні студенти-заочники, здавали сесії і для них читали лекції досвідчені викладачі. Щоправда, все це було під пильним наглядом охоронців. Многие заняття у нас проходили здесь, я сидел за этим столом, їх приводили от сюда. Да, живым, конечно, конечно. Все как на стандартной сессии с заочниками. Викладачі, які безпосередньо навчали студентів засуджених, кажуть, що були здивовані їхнім бажанням вчитися. Ну от ми бачили ці контрольні, написані вручну на жовтій бумагі, і таким почерком, ну, в них дуже велике було бажання дійсно вчитися. Засуджені навчалися за власний кошт. Кажуть, освіта їм потрібна буде, коли опиняться на свободі, бо навіть після років за ґратами не визнають своєї провини, тож вважають, що вдасться вийти на свободу і реалізувати себе в обраній професії управлінців. І самоутвердитися, і щоб всі, хто об этом знає, видіти, слышать, щоб вони розуміли, що Україна – це не тільки репресивний карательний орган в центрі Європи, але це ще й країна, яка дає людям надежду. Наприклад, я особисто я хочу зробити своє кадрове агентство після звільнення, щоб просто влаштовувати засуджених, звільнених. Ви сподіваєтеся на амністію? На амністію? Ні в коєму разі. Я незаконно відбуваю покарання, я незаконно призначено покарання, незаконно по справі, незаконно по сроку. Кожен засуджений, навіть до довічного позбавлення волі, має надію. По-перше, більшість засуджених, звичайно, як довічного позбавлення волі, так і звичайних засуджених, всі вважають, що вони засуджені або не за що, або вирок занадто суворий. І друге, це засуджені до довічного позбавлення волі через 20 років мають право звернутися до президента з проханням про помилування. Нині в установах виконання покарань Житомирщини майже 500 ув'язнених здобувають середню і середньоспеціальну освіту. Керівництво пенітенціарної служби запевняє, що таким людям не заважає, а навпаки допомагає вчитися, адже освіта – серйозний крок до ресоціалізації засуджених.